Шановний пане голово, президія, депутати, запрошені до розсудові. На сьогоднішній день в лікарні розгорнуто 115 діжок для лікування COVID. За останні два тижні зменшили кількість хворих, які поступають до нас в стаціонар. Якщо два тижні було 135-140, то зараз 108-110. Значить, на 82 точки у нас є кисневі, зайнято на сьогоднішній день 60. Хворі поступають важкі, запущені. Ну, це питання вже медичне, чому. Приймаємо, реанімація перезагружена, 10 чоловік, вони 6. Двоє людей на шевелі, перш на сіпаві. Не вистачає кисню. Ну, вдома використовуємо одну тонну кисню. Сьогодні вночі було питання, що нема кисню, бо що в Калуш не перевезли з Львова такі кисню. Його вночі шукали підприємство кисню. На 8 годин перетягнули, приїхали балони, але ще батьки з киснем немає. Що плануємо? Єдина держава не 800 тисяч на Волинську. Лікарню, щоб придбати концентратор кисневий, трьохкубовий, який буде надавати 100 літрів, 100 метрів кубічних кисню в годину. Нам необхідно не мінімум 60. Хочемо придбати додаткову бочку на 8 кубів, щоб рідше доправляти концентратор. І хочемо, щоб провести за ті кошти близько 40 точок додаткових, щоб нам було менше 80% забезпечення людська кисня. Якщо хворі важкі, так думаю, що це грип, індукційний ковід, цей британський, люди виснажені, перебуваються наші медики. Всіх закликаю, я перебився, всіх, хто з лікарів, всі перебився. Живий, здоровий, дорогий, навіду здоровий, і волосся не впало. Так що я вас прошу, якщо навіть, там за вакцину говорять, це фейки всі, навіть якщо б ви захворіли, то ви перенесете цю хворобу набагато легше, набагато, що не треба шукати було кисню. Я бажаю вам здоров'я, добра, було ще вирішити. Дякую, Борислав.